Пані і панове, сьогодні 17 березня 2022 року. Закінчилась комендантська година. Але не закінчилося блокування мене у Фейсбуці. Тому я не маю можливості відповідати на той бруд, який лється у мою адрес від людей, які просто чи то не освічені, чи то не розуміють ситуацію, чи то просто отак от, знаєте, не хочу ображати, але хочуть когось принизити, зокрема мене. Так от, із-за чого весь сир-бор? Сир-бор із-за того, що група людей, які я називаю бандитами до сих пір, вони начебто вночі замітили світло у вікні. От у тому вікні моєї літньої кухні. Ось там дорога, тут паркан, а тут ось дивіться, яка купа хмизу. В принципі, цей хмиз закриває вікно від освітлення. Але вони якось умудрилися побачити, що там горить світло, яке я забувся, чесно кажучи, виключити. І коли вони за мене йшли в двір, перелізли тут через паркан, через фіртку, я їм відкрив двері, 5 чоловік, направлені на мене дула автоматів, і кажуть, у вас горить світло в кухні. От. Ходімте, побачимо. Пішли, побачили. Дійсно горить кухня в світло, в кухні світло. Ну, я вибачився, от, і думав, на чому діло кінчиться. Але де там? Раптом старший групи, мій сусід через дорогу живе, командував цією групою, їх було всього 5. Каже, будемо робити обшук. На якій підставі не каже. І вимога, давайте зброю. Давайте зброю і все. Ну, хорошо. Що я можу зробити, коли на мене за автоматами? Все. Передивилися і перевернули все на світі у хаті, в кімнатах. Перефотографували все, що можна, на смартфон. Перефотографували паспорт. Перефотографували дані з комп'ютера. Далі вийшли на вулицю і почали оглядати постройки, так сказати, на подвір'ї. Гараж передивилися літню кухню, пішли на город. І весь час до мене, де зброя? Ну, в общем, отак от походили, перефотографували, сіли таку на машину синеньку. Це власна машина мого сусіда, я бачу, що він весь час виїжджає звідти. І поїхали. Ну от скажіть, будь ласка, кому із вас сподобається, щоб у вас не шприли в хаті? І заглядали і в шкафи, і в столи, і в комп'ютер, і фотографували все, і паспортні дані знімали. Кому це сподобається з вас? От чого ви не вникаєте у це питання, що мене нахабним чином оце все перевіряли. На якій підставі? Хорошо, світло світлом. Я тоді ще не знав, що світло у житлових приміщеннях можна і не вимикати на ніч. І ось співробітники, чи то поліції, чи то тероборони надіслали мені наказ
начальника військової адміністрації Обухівської районної військової адміністрації Київської області. Наказ номер 28 від 6 березня 2022 року, в якому чорним по білому написано в другому пункті: міським, селищному, сільському, голів Обухівського району забезпечити дотримання режиму світломаскування об'єктів у темний час доби, у тому числі відключення вуличного освітлення. Ось у нас вуличне освітлення дійсно відключалося і вночі не світилося. Вуличне освітлення. Освітлення зовнішнього, підкреслюю, зовнішнього освітлення житлових будинків та інженерної інфраструктури. Ще раз підкреслюю, зовнішнього освітлення. А то в мене горіло внутрішнє освітлення. Шановні, ви що, не знаєте наказу голови начальника військової адміністрації Олександра Гомона і самовільно вдираєтесь до мене і під виглядом, що у вас світло горить, так воно і повинно горіти. Чого воно не повинно горіти? Воно відноситься до внутрішнього освітлення, а в наказі начальника військової адміністрації йде мова про відключення зовнішнього освітлення. Зовнішнього освітлення в мене взагалі немає. І на цій підставі оце розгорівся отакий скандал в інтернеті. Я доросла людина. Я, так сказати, дуже хворобливо відношуся до несправедливості. Ви всі замітили. Тому що в мене життя складувалося так, що постійно потрібно було боротися за справедливість і за безпеку як свого життя, так і життя всіх людей. Я був командиром частини ракетної бази в Узині, куди скинули після розформування країн Варшавського договору ракети. Ракети спочатку планувалося розмістити в підземних залізобетонних сховищах в селі Житні Гори, де зберігалися ядерні атомні заряди. Але Міністерство оборони на той час чомусь переграло і туди помістили із Львова базу зберігання погранвійськ. Туди входила консервація, військове обмундирування і медикаменти. Ви тільки уявіть собі, в сховища, де бушує наведена радіація, кинули продукти споживання і одягу, і медикаменти. То це ж... А ракети залишились на поверхні. На поверхні. А дальність польоту управляємої авіаційної ракети, яка, так сказати, може бути енергетичною дальністю, 180 кілометрів. От любе вогнище, а навколо аеродроmu загорається і стерня, і бур'ян, і опалки, і все. Це дуже складна ситуація, щоб зберегти і не було, так сказати, розповсюдження огню в місця, де зберігалися ракети. І я 2 роки боровся із... Я ж вивчав озброєння, шановні. І я розумів, що якщо вогонь підійде до ракет, і вони розлетяться в невідомому напрямку, то накриє пів України. І Київ, і Білу Церкву, і Кагарлик, і Рокитно, і Узин, всіх накриє. А їх було 180, чи ні, 1800 вагонів цих ракет. І всі вони лежали там в Узині. І от я 2 роки боровся з Кузьмуком, з Антонцем, з Канєвським, це командування на той час
Міністерства оборони і військово-повітряних сил 5-го авіаційного корпусу в Одесі. І на кінець вони мене вигнали із посади, кажуть, війни не буде. Війни не буде. Якщо вам не подобається наш державний устрій, можете писати заяву і в еміграцію. Представляєте? Вони зараз при посадах, так сказати, вірніше на пенсії, отримують величезні пенсії, ніхто їх не трогає. А мене вони вигнали, щоб я не розповсюджував оцей скандал з приводу ракети, десь треба вбирати. Але я пішов, так сказати, вже на пенсії будучи, продовжував цей розкрутку, що це небезпечна там ситуація в Узині. І вони ракети змушені були убрати туди, з Узина. Кажуть, продали китайцям на металолом. Ну ось, виходить, що ракети, які створювали величезну небезпеку 80 кілометрів до Києва, ця небезпека ліквідована. Ми пригадуємо, що у Кагарлику отакі бандитські групи вже не раз шманали. І мого однокласника Миколу Зайченка, і став'янську дівчину заманили, і пуляли в неї там, і били її, і гвалтували. І отак от все сходило з рук. Понімаєте? І оце не знаю, там, що там в цій став'янській дівчині, все сходило з рук. І на кінець вони оце нарвалися на мене. І я їм спуску не дам. Не тому, що там воно мені треба, особисто. Ні, не треба. Воно треба вам, шановні друзі, тому що наступного разу прийдуть до вас, прийдуть, так сказати, вас шманати. І ви будете потерпілими, уже не так, як я, а ще гірше. Чому? Тому що це безпреділ, який сходить з рук по таким бандитам, як оце зараз. Я їм не дам спуску. І якщо хто мене зрозумів, і навіть ті, хто мене нещадно критикував, безпідставно, пойміть, що вторгнення в житлове приміщення – це святе діло, захищати його. Тому я і захищав його. Да, війна, є якісь обмеження, але ж ті обмеження встановлюються не тими бандитами, які шниряють тут у нас по вулицях, а відповідними наказами начальника військової адміністрації. Начальник військової адміністрації написав чорним по білому, читайте, для всіх, хто вміє читати або хоча б слухати, що місцевим, селищному, сільському головам Обухівського району забезпечити дотримання режиму світломаскування об'єктів у темний час доби, у тому числі відключення вуличного освітлення, раз, освітлення житлових будинків, зовнішнього освітлення, підкреслюю, зовнішнього освітлення житлових будинків та інженерної інфраструктури. Всередині квартир, будинків, будь ласка, ніхто не забороняє згідно наказів. Ні, ці нахалюги вдерлися і зараз оце розпускають руки, лізуть биться, погрожують зброєю. Я змушений сьогодні викликати поліцію проти цього бандита, який живе напроти, який погрожує і автоматом, і пістолетом, і кулаками. І не знаю, що там, чи буде порушена кримінальна справа, чи ні. Ну, все записали. Поліція. Так що, шановні кагарличани, обухівчани, да, небезпека є. Що вторжники ще гірше будуть вести. Але ж і проти своїх бандитів треба якийсь спротив робити. Проти отаких, як оце зараз. Їх п'ятеро. Погрожують мене до цього часу. У них не забрана зброя. У них нахабний, так сказати, зовнішній вигляд, який, так сказати, нема ніякої управи. Начальство наше зуби скалить,
передали мені бумажку. Ось, мов, комендантська година. Дотримуйтеся. Все, про освітлення там ні слова немає. От. Вони вже зрозуміли, прочитали і вже не пристають оце із тим освітленням будинків. Того, що воно і не потрібне його вимикати. Як це так? Вночі, мало ли що, серцевий напад, щось якусь таблетку треба взяти, в туалет сходити, от, купити водички. Ну, різні ж люди, різні ситуації. А тут раптом не дають включити світ. А приходять і під виглядом виключення світла починають шмонати, видивляться, що де лежить. Потім дають, це я так думаю, бандитам, злодіям, крадіям, які не мають ні роботи, ніяких занять. Закінчили школу, все, робочих місць у Кагарлику немає. Нема де їм влаштуватися. А їсти і випити хочеться. От вони і підлаштовуються під оце пограбування. Мовляв, війна все спише. Отак от, шановні. Так що я не за себе. Мені вже сталося небагато. Там хтось каже, греть окопи. Там мені вже окоп ось через дорогу один вирив на віки вічні і до побачення. Я за вас воюю, я за вас, щоб до вас не ходили, вас не шманали. І ви знали, що треба робити з бандитами, які оце до вас ломляться. Все у мене. Думайте. Я повторюю, що Фейсбук мене заблокував, я там не можу перегавкуватися з якимись дебілами, які, так сказати, просто аби погавкатися. Тому я це відео, якщо вдасться, викладаю на Ютубі, а потім, якщо вдасться, перенесу на Фейсбук. Ну, я говорю, хтось поскаржився і заблокували. Що цікаво, що їх не заблокували, і вони на мене все грязь там льють до сих пор. А я не можу відповісти. Значить, що виходить? Я не прав. Ну нічого, кончиться блокування, ми ще побалакаємо. Якщо оці негідники не притягнуть до відповідальності, не роззброять і не, так сказати, відсторонять від участі по якійсь, так сказати, діяльності, непонятно якій. Все в мене. Бажаю всім перемогти.